Настав, Господи, тих, хто при владі стоїть, і весь наш народ український, про нашу державу, про військо, церкву, і всіх людних, і немічних, і за всіх, хто Твого милосердя та допомоги потребують. Особливо ж просимо за тих, хто від широкомасштабної російсько-української війни, у 500-й день героїчної боротьби українського народу. Усім нам подай духа мудрості та благочестя і духа любові до матері нашої єдиної неподільної України та один до одного. Владико людинолюбний, який Богом бережен Україну, за її незборимий народ і славетне військо, за нашу на морі та повітрі. Правдолюбивий Господи, не дай ворогам знищити державу нашу. Україні сущих. Запрошуємо духовних лідерів виголосити молитви. Та не згоду. Всесильний Господи, почуй молитви твоїх дітей, справляй час важких випробувань на нашу державу, Україну. Благослови та зміцни воїнів наших, президента, владу. Земними за потребою обдаруй їх. Бо ти єдиний всесильний і людинолюбний. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Бога Живого, Твоє усе життя зброї, і Ти вже малий тікав, ховався від переслідування, від того, щоб Тебе не вбив. Охорони від вибухів ракет, дай нам мир, любов, надію там, де панує розпач, світло там, де панує темрява, радість там, де панує смуток. Благодаючи, одержуємо. Прощаючи, отримуємо прощення Господа нашого. Амінь. Творець Всесвіт, благослови і збережи президента нашої країни. Даруй мудрості, даруй Бога Божого керівництва. Хай твоя милість буде явлена в цей час і на віки. Просимо, Господи, ти поблагослови і волонтерів, які служать і працюють, і допомагають, і допоможе, щоб ця... Владу, Господи, вони зараз особливої опіки потребують від Тебе. І тому ми це пробують нашої допомоги. І тому просимо Тебе, Господи, потіш біль. Молимо Тебе, почуй нашу молитву. А Тебе, нашого Господа, ми славимо. Христе Боже наш, і Цар наш, і будеш навіки. Господи, помилуй усіх нас. Ти заслужив Твоє милосердя і вічне життя. Укріпи нас, Христе, Спасителю наш. Снова Христа Твого. Твоїм миром, що понад усі думки та слова, бережи нас від всякого. Твоя є честь і сила, і слава, нині і повсякчас. Амінь. Бісмілляхі рахмані рахім. Бога милостивого, милосердного, просимо Його захистити нас, нашу Україну, наших військових та всіх, хто причетний до нашої перемоги. Ми просимо... Любіть її во время люте і в тяжку трудну минуту. За неї дякуємо, за нашу країну, над якою є твій захист і твій покров. Ми віримо, що Україна після війни буде іншою країною, чудовою країною. За нас мільйони-мільйони людей, хто підтримував руки нашої влади і нашого народу. Ми дякуємо тобі за те, дай силу нашим воїнам стояти у цих великих випробуваннях. Потіш чекались своїх батьків, потіш батьків, які сльозами і сила на нашій владі. У цей відповідальний момент, хай вони будуть всі як одно. Рослі ти, чисті любові, дай, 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 дай
Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу!